Жанна Семенівна вишиває вже більше 30 років. Говорить, що натхнення бере від рідної землі. Заради свого захоплення навіть проводила дослідницьку діяльність. Знаходила старовинні вироби, занотовувала схеми, цікавилася композицією та техніками, притаманними нашому регіону. За цей час оздобила велику кількість рушників, серветок та найулюбленішими залишаються вишиванки. Вишиванка для мене – це найсильніша річ в моєму гардеробі, скажімо так, якщо говорити про мою. Вона, ну, в прямому розумінні цього слова, в ній взимку не холодно, а влітку не жарко, бо вона з натуральних тканин. Вона відіграє, вона має дуже велику оберегову силу. Майстриня володіє багатьма техніками та створює свої авторські. Кольорову гаму обирає переважно в пастельних тонах. За словами майстрині, вишиванка – це не лише одяг, а й носій родового коду. В символіку вишивки закладаються космологічні узори, символи і знаки. І людина, яка вишивала для себе цю сорочку, на підсвідомому, на генному рівні, вона це розуміє і вишиває. І раптом душа людини бачить цю сорочку на людині з іншого роду. І в неї зразу, ну от як зараз, допустимо, у вас щось поцупили, і ви та це ж моє, ви просто отак інтуїтивно кидаєтеся. Ось так і душа. А чому воно на чужій людині? І вона починає відбирати енергетику з тієї людини, яка одягла цю сорочку. Вишивальниця вважає, що сильним оберегом може бути сорочка, яку мати вишила своїм дітям. Цю сорочку я робила для своєї молодшої дочки Оксани. Тут теж дуже потужна оберегові символи. Ось, дивіться, починаючи з квадрата, поділеного на долі, засіяне поле. В неї вже було двоє дітей, які повинні були бути здоровими, сильними, росли, ну, розумними, звісно. Здоров'я дочці я запрограмувала. Свої знання та вміння Жанна Семенівна передає на майстер-класах усім охочим. Нещодавно майстриня започаткувала проєкт «Сорочку мати вишила мені», де мами працювали над створенням сорочок-вишиванок для своїх дітей. Дівчата поробили шедеври. Шедеври. Навіть ті, кому складно було освоїти складні техніки у виконанні, ну це з мого погляду складні, найпростішими швами зробили шедеври. За словами майстрині, найголовніше у вишиванці – це енергетика та душа. З якими думками станеш до роботи, те й отримаєш в результаті.